моніторя, не вижу. Привіт, як і завжди, зі пері, ми ділимося з вами інформацією щодо подій у світі шоу-бізнесу і далі йтиметься про таке. Концерт у Палаці України. Міша, бля! Крейг Девід став послом доброї волі ООН. Мама Джерарда Батлера запросила Дженніфер Еністон на побачення. Модель Карен Елсон запише дебютний альбом. Мерая Керрі та Дженет Джексон стануть героїнями одного фільму. Ані Лорак Драс дала нарешті сольний концерт у Києві яскравим шоу. Столичі співачка закінчила свій всеукраїнський тур «Сонце».